Припинок громадського транспорту вулиця Московська сьогодні отримав нову назву – Академія керування. Нове інформаційне табло з'явилося насупраць одноіменного учебного корпуса. Гэта стало своєособливим подарунком до 25-годзі Академії керування при президенті. За гэты час открыли новые специальности по антикоррупционной деятельности, региональную программу и учебную залу судовых посяджений, где студенты могут попробовать себя в роли адвоката, прокурора або судьи. Диплом Академии отримали больше за 25 тысяч молодых специалистов. Первых пассажиров громадского транспорта частовали солодкими подарунками.